За цю ніч було збито 48 ударних БПЛА, а також 5 крилатих ракет. І от вранці так повітряні сили відзвітували, що де саме відбувалася ця бойова робота. І от кажуть так, що знову ж таки завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури зі стратегічної авіації. Спершу мова йде про бомбардувальники Ту-95. Так і йдуть, де мова про ударні БПЛА, і знову ж таки застосовував ворог ці засоби із Приморсько-Ахтарська, Єйська, Курська і також з тимчасово окупованого Криму. Всього було застосовано 5 крилатих ракет, а також 53 шахеди. І от вдалося збити, як кажуть наші повітряні сили, всі 5 крилатих ракет. А от стосовно шахедів, то було знищено із 53 48. Кажуть, що відбивали по всій фактично території на ці шахеди. Знову ж таки, було дуже гучно, як в Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. І подякував Волощук за роботу усім захисникам неба, тому що ця ніч, знову ж таки, була доволі таки складною. Але, тим не менше, із 53 ударних БПЛА, які запускали росіяни, вдалося знищити аж 48, тобто абсолютно більшість. А от стосовно крилатих ракет також вдалося знищити усі 5 крилаті ракети. Що стосується регіонів, де саме була ця така атака найбільш відчутною, про що писала як у телеграм-каналах, так і вже офіційні відомства вранці, це, зокрема, Київська область. От маємо так повідомлення від Київської ОВА, від Руслана Кравченка, і от він писав про те, що відбулося за ніч, які є наслідки станом на цей ранок. І от каже, що те, що стосується Київщини, то протягом всієї ночі ворог атакував область якраз як ракетами, так і шахедами. І тривога всього тривала 4 години. В області працювали сили ППО, і внаслідок повітряної атаки пише, що сталася пожежа на одному з промислових об'єктів області. Але, на щастя, постраждалі відсутні, немає жертв. Досі триває ліквідація наслідків цієї пожежі. І от всі оперативні служби працюють зараз на місці події. І знову ж таки Кравченко закликав не нехтувати повітряною тривогою, вкотре закликав жителів не нехтувати сигналами так повітряної тривоги, спускатися в укриття під час загрози, берегти себе і рідних, тому що, як бачимо, росіяни не покидають жодних можливостей і надій на тебе атакувати, знову ж таки, об'єкти критичної інфраструктури. І, зокрема, їхня така увага дуже часто націлена саме на Київщину. І от тому і частина тих ракет, їх було, нагадаю, лише 5, летіли саме сюди, і те саме стосується шахедів. Ну і крім того, так доволі гучно було в Одесі. Розпочалося це ще з півночі, так, пролунали вибухи. Про це писав і міський голова Геннадій Труханов. І спочатку написав про вибухи у місті, а потім сказав, що під загрозою навіть центр Одеси і Пересипський район. І от вели також бойову роботу наші повітряні сили саме в цьому місті. І окрім того, знову ж таки, було дуже гучно на Хмельниччині. Знаємо, що росіяни кожного разу що ракетами, що шахедами намагаються атакувати Старокостянтинів. І цього разу їхня увага знову ж таки була прикута саме до цього міста. І от відомо як від ОВА, так і в медіа масово повідомляли, так і вже повітряні сили, що вдалося збити всі повітряні цілі, які були направлені саме сюди. Тож повітряні сили прекрасно попрацювали. І нагадаю, за цю ніч з 53 шахедів, які запустили росіяни, вдалося збити 48. І от 5 крилатих ракет відомо так, що також вдалося знищити. Тож із всіх наслідків зараз лише маємо на Київщині пожежу, де вже працюють рятувальники, а по всіх інших областях наразі немає жодних додаткових деталей, окрім того, що були збиті всі повітряні цілі. Що викликає взагалі такий певний подив у цій ракетній атаці? Це те, що росіяни піднімали аж 4, ну принаймні відомо про 4 борти Ту-95, якраз стратегічної авіації, з них запущено було 5 ракет. Тобто по одній, трохи більше в середньому, ніж по одній на один літак. Як правило, це таке явище незвичне. Можливо, деякі літаки взагалі для відволікання уваги піднімалися в повітря і запустили вони відносно небагато ракет. Скажімо так, ці ракети були знищені. Те, що на Київщині відбулося влучання, ймовірно, йде мова про влучання шахеда в один із промислових об'єктів. Зрештою, в деяких телеграм-каналах вже там поширили кадри цієї пожежі, диму, але поки немає офіційних підтверджень, офіційного відео, звичайно, не будемо цю, можливо, навіть дезінформацію
поширювати. Почекаємо, власне кажучи, вже на деталі чи від наших рятувальників, від відповідних служб і від місцевої влади. Ну, крім того, додамо, що навіть Польща піднімала цієї ночі свою авіацію у небо в зв'язку із російськими ударами і загрозами. І як коментують це у польських збройних силах цю ситуацію, ніч була доволі напруженою для всієї системи протиповітряної оборони, навіть і Польщі, оскільки масована ракетна атака росіян накрила усю територію України і в тому числі прикордонні з Польщею регіони. Ну, справді лунали звуки повітряної тривоги також і на заході України. І от поляки вже звично таку процедуру задіють, підняття у небо своїх перехоплювачів, своїх літаків. Ну, як правило, просто патрулюють свій повітряний простір, не задіюючи ці літаки для того, аби збивати ракети в українському повітряному просторі. Хоча, в принципі, розмови про це ведуться, і з боку українського політичного керівництва ця ідея лунала не раз про те, що можна би було скооперуватися, співпрацювати разом із нашими сусідами для того, аби захищати українське небо вже із літаками країн, держав-членів НАТО. Наразі Польща поки що, власне, пильнує своє небо, свій повітряний простір, і цієї ночі справді піднімали літаки, поляки, моніторячи, аби якась російська ракета раптово, випадково чи ні, не залетіла до них через кордон. Ну і просто ще до теми Польщі додам актуальну гарячу інформацію про те, що сьогодні станом на початок дня, на початок доби 7 червня, стало відомо про розблокування пункту пропуску на українсько-польському кордоні. Йде мова про пункт пропуску Гребенне-Раваруська, який декілька діб польські так звані фермери знову ж таки блокували, повернулися в недоблокування, принаймні цього пункту пропуску цього тижня, і протримався ця акція, цей мітинг, ця блокада буквально 2 доби. Зараз уже речник Української державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко прокоментував українські медіа про те, що сьогодні зранку акцію цю протесту, так званого протесту, було припинено, і в нормальному абсолютно режимі вже і вантажні транспортні засоби проходять пункт пропуску Гребенне-Раваруська. Це, власне, якраз щодо ситуації на наших західних кордонах, отаке оновлення.